У цьому приміщенні відбуваються репетиції гурту «Кожен з нас». Відеограф Сергій Коновал домонтовує кліп. А скільки разів ми перезнімали цей кадр, ні? Ага. Сергій Коновал розповідає, презентувати кліп планували до Дня міста Тернополя, який відзначають 28 серпня. Але через карантинні обмеження влітку зйомки призупинили. На День міста, відповідно, ще були прямо зйомки додаткові, навіть на початку вересня ще дознімалися, поки ще було достатньо тепла і світла. Так що просто треба лише дознімати матеріали, щоб максимально гарно показати наше місто. Ці кадри відзняті наприкінці червня. Тоді гурт розпочинав зйомки кліпу на залізничному вокзалі Тернополя. Бек-вокалістка гурту Яна Гетьман розповіла, що давалося найважче під час зйомок. Декілька разів перезнімати одні ті самі моменти, тому що, ну, відповідно, щоб все в пісню попасти правильно словами, правильно там рот відкрити, рух зробити, це важливо. І, відповідно, коли сонце пече зі всієї сили, це дуже важко. І ти вже 15 раз переписуєш той самий момент, ну, це дійсно важко, це, напевно, таке саме важке. А так ніби все легенько, як по маслу, все йшло своїм ходом, так як має йти. У відеоверсії пісні мова йде про хлопця, який приїхав до Тернополя і вирішив тут залишитися, розповів фронтмен гурту «Кожен з нас» Борис Шамчук. Він знаходить потрібну компанію, адже він приїхав сюди з певними перспективами, певними планами. Він знайшов своїх друзів, знайшов своїх людей. І відповідно з ними почав робити діяльність. Вони такі, він від того, що він в заході від цього всього по сюжету, він з ними пише цю пісню. І от відповідно тут поділяється зйомки на дві частини. Перша частина, як герой гуляє по місту і в захопленні, в захваті від цього всього. А друга частина зйомок — це як гурт на різних локаціях міста грає. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.